Доведені до відчаю жителі Кам'янського, що на Дніпропетровщині, сьогодні перекрили трасу Дніпро-Маріуполь. На протест людей вивели комунальні проблеми. Кажуть, більше сил немає жити в умовах, коли в підвалах стоїть вода. Чому чиновники не вирішують проблеми містян, з'ясовували наші кореспонденти. Обурені жителі Кам'янського зранку перекрили національну трасу Дніпро-Маріуполь. Піти на такі радикальні дії, кажуть люди, просто вимушені. Бо втомилися оббивати пороги комунальних підприємств і чиновницьких кабінетів. У підвалах стоїть вода, а їх не чують. Внизу, в підвалі, у нас розрушаються стіни, у нас тріщини по несущим стінам. У нас сипеться просто все, в підвалі сипеться стіни. Провода, електропровода, вони лежать в воді. Выше щиколотки, даже по колено раз было. И стоит вонь такая, что в комнату нельзя зайти. Оксана живе на четвертому поверсі. Каже, взимку по стінах постійно тече вода. Часом через дірявий дах, а іноді з-під панельних швів. Вот мої угли, вот у мене тряпки мокрі всі повністю, можна вижимати. Видите, вода? На окнах вода, вот это все тече, подлажує мене кожен полдня. Тому що воно все стікає у мене і там, і в той кімнаті таке ж. До людей приїхали чиновники. У жахливому стані комунального господарства звинувачують уже колишню керівницю керуючої компанії. Мовляв, житловий фонд у такому занепаді через її бездіяльність. В кінці року було прийнято рішення. Це ж ваше підприємство. Наше, согласен, правильно. І ми обрали директора, і у нас зараз ми дивимося, як все реформувати. І я говорю вам, що кілька місяців, і ви побачите абсолютно інше качество. Зараз, за словами чиновників, понад 10 бригад відновлюють водопостачання після морозів. В бригаді состоїть 2 чоловіка з горілками і один той, який контролює та забезпечує безпечність процесу, який вони роблять. Я думаю, що в кратчайші строки ми будемо старатися, щоб в течение сьогоднішнього дня, ну, в крайньому випадку, це займе не більше 3 днів, ми повністю забезпечимо розморозку, утеплення всіх комунікацій. Чиновники пообіцяли людям проводити з ініціативною групою регулярні зустрічі й вирішувати проблеми разом. Галина Кушко, Олена Мондалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область.